Робота у лучистому кипить. Представники шахти імені «Известій», а саме їй належить заклад, стверджують, готовність у таборі майже 100%. Відремонтовані корпуси, новими фарбами заграла дискотека, їдальня і майданчик для ігор. На плавців чекає басейн, зроблений у природному водоймищі. А от для найменших відвідувачів придбали нові ліжечка. Робота проведена колосальна по лагерю, виконані всі ремонти. Выполнен, подведен водопровод. Сегодня уже заехал пищеблок, готовят столовую. Работа на завершающем этапе. Осталось мелкие, значит, такие недоделки, как там расставить лавочки по лагерю, значит, разнести там постельное белье, застелить кровати. А так в основном лагерь готов на 100%. Останні штрихи робить і Ангеліна Володимирівна. Вона художник, і малюнки для дітей – одна з найулюбленіших її тем. Вот мы пишем для детей персонажей сказок. Что главное, когда рисуешь для детей? Творческий подход. Не дивлячись на те, що офіційно табір відкриє свої двері у четвер, ми вже зустріли тут малечу. Віка приїхала до Лучистого із мамою. І поки дорослі працюють, дівчинка ознайомлюється із околицями та життям, що закипить тут зовсім скоро. Ти сьогодні в Лучистий з ким приїхала? З мамою. А що ви тут робите? Мы тут делаем, мама убирает тут. А для чего она убирает? Для деток. А ты сама хочешь тут отдыхать в таком лагере? Угу. Ну, ты еще маленькая, да? Расскажи, а в чего тут детки будут гулять? Я вам рассказывала, что тут будут детки делать? Они тут будут спать и кушать. А еще не знаешь? И гулять. Шестирічну Віку цього літа до Лучистого ще не візьмуть. Замала. Та вже наступного року табір чекає на дівчинку. А для тих, хто приїде сюди зовсім скоро, тут будуть готувати смачні обіди та влаштовувати веселі заходи. Дітлахи гратимуть, відпочиватимуть і наберуться здоров'я на весь наступний навчальний рік. Вікторія Кріат, Віталій Чурбаков. Новини. Телекомпанія «Луч».